Павло кивнув головою. Бо ж мав робити. Не хотів втрачати заробітку, тим більше, що Памфил вже впоминався грошей за вкраджений олійок. Тож пішов туди, де лежав покійник, на грудях якого красувалися різні медалі, відзнаки. В куточку стояв столик із двома свічками та крісло. Павло примостився, обтяв свічкам гнотики, розгорнув псалтир та став підспівувати. Коли дійшов до того місця, де говориться «Піде добро і блаженство за мною в житті цій, злину я навіку небесний рай», Павлові чомусь защеміло коло серця, аж мусів перехопити віддих. Чогось теж згаснула одна свічка. Хіба десь вікно отворене? Але ні, усі вікна замкнені, ще й прислонені, як годиться в домі, де лежить померлий. На ратуші вибила 12-та година. У двері щось стукнуло. Боявся Павло відчинити, але стукіт був щораз сильніший. Зі страхом і трепетом відчинив двері, а там два елегантні вояки стоять із шаблями при боці. Засалютували та й кажуть: «Будемо з вами тут сидіти при нашому полковникові». Сіли обапіч труни. Павло дивувався, звідкіля взялись крісла для них, було ж тільки одне коло столика. «Співайте далі», кажуть Павлові. А як знаєте, псалмів є 150, а ще є інші пісні. Романа Сладкопівця, Івана Дамаскена, Єфрема Сирійського та ще інших угодників. Отже, співати було що на довгі години. Співав він далі, аж тут знову стукіт у двері. Вояки ніби не чули, не рухались. Знову мусів Павло встати і відчинити. Там були дві дами, вдягнені у прекрасні сукні. Знову десь взялися крісла для них. Сіли обабіч труни. Знову стукіт у двері, знову Павло відчинив. Тим разом були два коні. Ці коні станули обабіч труни. І так ще прийшли два хорти, два коти, два орли і два соколи. Павло нічому вже не дивувався, тільки навчував стукіт, відчиняв і пускав нових жалібників. Йому здавалося, що не буде місця у кімнаті, якщо хтось надійде. Та вже ніхто не приходив. Павло співав далі, часом зиркнувши на дивних жалібників, ніхто з них не рухався. Так пройшла ніч, почало сіріти. Павло глянув ще раз, нікого не було. Зникли геть усі. За коротку хвилю зайшов знову той самий старий дворак та й сказав: «Паничу, пора вам на відпочинок». Запровадив Павла до кімнати. На столі були свіжі булочки і парувала справжня віденська кава. Павло з'їв сніданок, поклався без слова у приготоване ліжко і заснув. По якомусь часі збудив Павла голос іншого прислужника, що якраз приніс на великому підносі добрий обід. Павло обмився, з'їв обід, вийшов у сад, сів собі під деревом, читав свої записки з викладів, не щувся, як прийшло до вечора. Закликали на вечерю, до якої подали ще пляшку вина. Коли стемніло, пішов Павло знову читати псалтир коло покійника. Знову повторилось те саме, що й попереднього вечора. Прийшли вояки, дами, коні, хорти, орли, соколи, коти. Знову зникли, коли минула ніч. Знову Павло спав у день, діставав сніданок, обід і вечерю, трохи проходжував по саду, трохи читав. Так прийшло вже до третьої черги ночі. Правду сказавши, мав Павло того досить, втрачав терпеливість, але коли згадав про свій борг у Памфила, побачив, що мусить якось видержати. Дещо знуджений відчиняв двері воякам, дамам і тому дивному звіринцеві. Сів врешті спокійно та співав: «Якось видержить». Ще раз хтось стукнув у двері. За порогом стояв маленький чоловічок. Не карлик, бо все у нього було пропорційне. Мав він велику довгу сиву бороду, яка тяглася за ним, неначе королівська керея, що треба її підтримувати. Той карлик і каже: «Пересади мене через поріг, тільки вважай на бороду». Павло був хлопець проворний, спершу завинув бороду собі на лікоть, тоді підняв малого чоловічка і мало що не впав, бо був цей чоловічок вельми тяжкий. Якось поставив того чоловічка на підлогу, дивиться, а той почав рости. Аж до стелі виріс, став великим таким, що довга борода вже тільки до землі сягала. Той великан був із родини Махтіїв.
таких могутніх чарівників, що мали силу себе і других перемінювати до вподоби й потреби. У тій хвилині перемінилися вояки на левів, дами на тигрів, хорти й коти на прислужників і чурів, орди й соколи стали двірськими хлопчиками-пажами. Десь взялось велике крісло, у це крісло сів великан. «Тепер мене підголи й підстрижи», – наказав Павлові. Один із пажів держав мидницю з водою, другий – мило, третій – бритву, четвертий – ножички. Хоч Павло був досить високого зросту, не міг досягнути до великанової голови. Тоді ливи й тигриці привели коней. Коні не змінилися на ніщо інше – осідланих. «Стань одною ногою на одного коня, другою на другого», – знову наказав великан. Ливи і тигриці загарчали, коні заіржали. От і виліз бідний студентина, став на обох коней, вхопив ножички і почав великана стригти. Першим чином обтяв довгі патли, що звисали мало ще не до пояса великанові. Потім взявся до вусів, в кінці – до бороди. Потім намилив великанові лице та й підголив його так, як належить. У тій хвилині десь на Замарстинові запіяв півень. З грюкотом повалився Павло на долівку. Коли відвівся, не було вже нікого. Стояла труна з небіжчиком, в куті столик і крісло, на столику псалтир. Але долівка була встелена довгим сивим волоссям. Зібрав теє волосся наш Павло та вклав до труни. Тоді сів і заспівав тихенько: «Помилуй м'я Боже, по великій твоїй милості». Незадовго розвиднілось. У далеких кімнатах метушились знову числуючи свояки. Двері відчинились. Увійшла старша пані, певно жінка покійника. У руках держала велику книгу у шкіряній оправі. «Пане студенте, ви відважна і совісна людина. Дякую вам, що ви тут були. Тепер уже зможе і мій покійний чоловік без страху йти на вічний спочинок і на суд Божий. Отут маєте 100 золотих талярів, та ще й ту книгу можете до музею за більший гріш продати. Покійник займався магією, мав з тим багато клопотів. Завдяки вам вже звільнився від тих сотворінь, що їх викликав зі сторінок книги. Такі сотворіння вже не будуть тинятися по білому світі». Павло стояв остовпілий з псалтирем у руках. Пані увіпхнула йому в руки книгу, а до кишені – калитку з грішми. Майже непритомний опинився Павло на вулиці. Думав, що це йому снилось, але ні. В кишені дзвеніли монети, в руках була книга. Побіг Павло до Волоської церкви, сів у крилос, розгорнув книгу. На заголовній сторінці красувався напис «Космогонія». В книзі були малюнки левів, тигриць, коней, хортів, котів. Були теж дами, два вояки і невеличкий чоловічок з довгою бородою. На останній красувався великан, гарно підстрижений і підголений. Павло справді перелякався. Чим швидше побіг до парафіяльної канцелярії та віддав книжку до церковного архіву. Коли його випитували, звідки взяв цю небувалу старовинну книгу, сказав, що одержав від спадкоємців одного небіжчика. Не має він місця, щоб таку книгу переховувати, то віддає в добрі руки. Цю книгу можна ще й сьогодні оглянути, якщо отець-архівар дозволить на те. А теж треба перед тим помолитись до Святого Духа, щоб охоронив від диявольських сил. Ні живий, ні мертвий приплентався Павло додому. Сів на своє ліжко, все ще не певний, чи це все чиста правда, чи тільки якийсь кошмарний сон. Одначе в його кишені брящала калитка з талярами. Божа воля, таке щастя! Нараз почув Памфиловича лапання до стрімких сходах. «Що ж то, пане, чути собі гадаєш? 3 дні не показуєшся, листи не написані, мікстури в лабораторії вже ні до чого, зіпсулися. Як ти думаєш мені за те все заплатити, батяре? Десь ходиш?» – кричав лютий Памфил. «Вуйко, не іритуйтеся, прошу. Тут мій борг за рожанний олійко, а тут ще за зіпсуті мікстури. Я читав псалтир 3 ночі, – спокійно відповів Павло та став збирати свої манатки. Вже не буду вам перешкоджати». Старий Памфил заплакав, певне, не із жалю за добрим робітником, а з люті, що хтось інший буде мати користь з Павла. То став Павла умовляти та просити,
щоб не залишав старого господаря. Павло в кінці погодився залишитися, але застеріг собі, що буде розчиняти вікна. Памфил був радий, зараз же казав поставити залізні грати на всіх вікнах, вже не боявся злодіїв. Якось зм'якло серце старому скупиндрі, прийняв Павла за свого, почав вчитися хімії та зробив своїм наслідником. Так Павло став ароматарем. Ще не раз старався Павло найти ту хату-віллу, де читав псалтир, але ніколи не знайшов. Запашні фіялки. Суддя жив у великому домі з білими галеріями. Все блистіло, вичищене, вимите. Здавалося, що квітки на квітниках і великі тінисті дерева і трава були теж вичищені й вимиті. Служба увивалась безупинно по великому домі в погоні за якимись невидними порохами чи брудом. Пухнасті килими встеляли блискучі долівки, у ватранах горів вогонь, м'які фотелі кликали пірнути у їхнє атласове вигіддя. На полицях горділи хребти золотом витисканих книг, креденці відбивали кристальні келихи, вишукані срібні застави, тендітну порцеляну. Вікна пишались мережевими заслон, оксамитами драперій. Суддя був дуже заможньою людиною, знав теж, як користуватися своїм багатством. Приймав він гостей досить рідко, але тоді вгощав їх вишуканими потравами і напитками. Не мав жодної родини, правду сказавши, якось навіть не завважувалось того, що у великому домі жив самітньо. Мабуть, не потребував нікого близького. До всіх ставився дуже коректно, дещо холодно. Одначе говорилося, що суддя він справедливий, дещо, може, строгий. Чесний і непідкупний, вірний законам не тільки у виконуванні свого уряду, а й у приватних діях. Поруч із дуже дбайливо вдержаною садибою судді шумів запущений сад. Поміж напівздичавілих яблуньок, груш, черешень, вишень і слив росла трава, якої ніхто не косив. Поміж травою яріли різнорідні дикі квітки, котрих ніхто не збирав. У далекому кінці стояв дещо похилений старий дім, де довгі роки ніхто не жив. Люди вже й забули, кому належала посілість. Хоча дехто із старших громадян ще пам'ятав власницю, котра померла хіба яких 30 років тому. Якоїсь ранньої осені з'явилась у запущеній садибі ціла родина. Двоє дітей, батько й мати, як видно, ще молоді люди. В скорому часі трава у запущеному саді була покошена, сухі здичавілі гілки дерев позрізувані і складені у велику купу на просторі, де щойно вирубано кілька зовсім сохлих дерев. Діти, хлопчик і дівчинка, яких 9-7 років, бігали по саду та гралися м'ячем. М'яч скакав, пролітав поміж дерева, котився поміж стовбури, діти підстрибували разом із м'ячем, голосно сміялися і перегукувались. Суддя сидів на ганку з книжкою в руках. Гамір із сусідського подвір'я дещо, може, перебивав його увагу. Та суддя був людиною справедливою, то й старався не зважати на таке порушення тиші і спокою, хоча до такого чогось він не звик, не був приготований. Нараз м'яч пролетів огорожу і поскакав, пострибав навкруги галерії та спинився прямо під кріслом судді. На другому боці огорожі з'явились діти, зніяковілі, нерішучі. «Дуже перепрошую, чи могли б ви дістати наш м'яч?» – якось зважився запитати хлопчик, спочатку не сміло, а потім уже зовсім відважно. «Ах, м'яч, правда, полетів туди, куди не треба», – суддя держав м'яч у своїх долонях. «Так, прошу, полетів, я не кидав його у ваш бік навмисне, він дуже стрибає. Наш тато каже, що м'яч неврівноважений, але наш, і ми ним граємось», – розговорився хлопчик. «Я називаюся Мирко. Моя сестричка Меля. У нас усі на М. Тато Марко, мама Муся». «Я чую, ти все добре знаєш і добре обстоїш свою справу. Може, будеш правником, як виростеш? Я суддя Корнило», – представився в свою чергу. «Будемо добрими сусідами. От тобі м'яч». Суддя підкинув м'яч вгору у напрямі дітей. «Дякую вам, пане суддя», – вклонився Мирко. Чай же знав уже добру поведінку, ба навіть любив уживати всіх можливих способів чемної розмови. «Дуже дякую», – тихо проказала Меля і побігла за братчиком, що якраз вхопив свою згубу. «Ходімо гратися ближче до хати», –
крикнув Мирко і погнався. Меля підтюпцем пустилась навздогін. Суддя устав з крісла, сперся на поруччя. Якби так повернутися до дитинства, гратися м'ячем, бігати поміж дерев. Ні, це неможливо, і навіть не треба про таке думати, як і не треба думати про давно минулу молодість. Думки не відступали, суддя стояв на ганку з книжкою в руках, загублений у відлунні далеких спогадів. «Прошу пана суддю», – почувся нараз несміливий голосок Мелі, – «я принесла вам яблучко з нашого саду, червонобоке, дуже смачне, тільки з одним маленьким хрубачком, його треба відкусити або відкраяти». «Тато каже, що на той рік будуть кращі яблука. Ми працюємо коло яблуньок. Мама одержала цей сад і хату в спадку. Тому ми приїхали і будемо тут жити. Тато буде працювати, ми підемо до школи, а мама всьому даватиме лад», – розповіла Меля швидко, поки ще ставало їй відваги. Простягнула ручку з яблуком. Суддя підійшов до плота, взяв яблуко і вклонився. «Дуже дякую, панно Мелю, будемо добрими сусідами». Кусив яблуко, що справді було дуже смачне. «Не бійтеся, я не перекушу того хробачка», сам усміхнувся та тихо увійшов до свого чомусь дуже порожнього дому. З того часу розмови із сусідськими дітьми траплялися досить часто. В садку горіло багаття із сухих яблунькових і грушкових гілляк, пахнули печена бараболя або кукурудза, або яблука чи грушки. І завжди за плотом з'являлися діти, простягаючи свої дрібні кулачки з печеною кукурудзою, малою округлою бараболькою, опасистою грушкою або пахучим яблуком. І завжди суддя приймав від них оцей символ безкорисливої прихильності. Розмови велись і про школу, і про книжки, згодом про батька, що ще ніяк не міг дістати постійної праці. Про запрацьовану маму, котра старалася пристосуватися до зими якнайдешевшим способом. Суддя ходив до свого суду, як і перед тим, рішав справи людської кривди і недолі, але поспішав тепер додому, бо, може, за плотом вже граються діти і ждуть на розмову з паном-сусідом. Одного дня казав приготувати на скляній веранді під вечірок і запросив Мерка та Мелю. Діти були дуже раді, побігли сказати про те мамі, що якраз збирала на подвір'ї висушену білизну. «Не забудьте взяти гостиниці з собою», – нагадала дітям. За хвилину застукотіла пара дрібних кроків по блискучих паркетах веранди. Діти пильно обтирали свої черевики, а потім таки роззулися, вклонились судді та подали невеличкий пакетик з маминими тістечками. «Тут дуже чистенько, треба шанувати працю», – твердив повчальним голосом Мирко. «Від праці болять руки, але радіє серце», – каже наш тато. Діти почувались вільно, говорили на випередки про все, що знали. Суддя прислухувався, дещо розпитував. Скоро вже майже все знав про своїх сусідів. Нарешті батько знайшов працю, якусь не надто добре платну, але постійну, а для них так багато не треба. Мама стала пекти всякі добрі тістечка і продавати їх у крамницях. Справді добрі. Нехай же пан суддя спробує. Діти були вдоволені зі школи. Мирко мав добрих вчителів та пізнав бравих товаришів. Найбільше вдоволена Меля, що почувалась прекрасно під високою опікою свого братчика. Такі підвечірки продовжились через осінь. Діти завжди приносили сусідові якийсь гостинець. Як не кістечка, то склянку з повидлом або торбину сушених овочів. Все маминої і татової роботи. Коли ж настала зима, діти гралися сніжками, ставили снігову бабу і снігового діда, годували пташок, гомоніли, перекликувалися. Щотижня приходили до судді на запрошений підвечірок. Дуже полюбили ці гостини у великому гарному домі і полюбили поважного, маломовного суддю. Минулася зима, розтопився сніг, підсохла трава в садку, і стали там цвісти весняні квітки. Ріаст, пісніжки, баранчики, конопельки, вовче лико. Закувала зозуля, засвистали чорні коси, перекликалися іволги, туркотів одуд. Прекрасна весна. Суддя чогось начебто простудився, лежав у своєму великому ліжку, гарячка мучила його. Лікар сказав, що це мене.
Але суддя знав, що так воно не буде. Виглядало йому, що пора йти туди, звідкиля ніхто не повертається. За вікном лунали голоси Мирка і Мелі, розпитували слугу про старшого пана, бо не бачили його кілька днів. Може, кудись виїхав, а мама якраз спекла запашний медівник, хотіла принести, поки ще теплий, бо такий найсмачніший, пан суддя буде собі ласувати. Слуга щось відповів, діти не здавалися. Суддя потягнув за дзвінок, вбіг захеканий слуга. «Прошу ласкавого пана, сусідські діти хотіли б вас відвідати, просять їх впустити. Проси, щоб діти увійшли, принеси сюди столик та накрий зараз же під вечірку. Треба дітей погостити», – якось дуже лагідно розпорядився суддя. За хвилину відчинилися двері, на порозі стояли діти – з китицями золотих ключиків у руках, та, розуміється, із завиненим у сніжно-білий рушничок медівником. Запах прянощів і меду розійшовся по всій великій спальні судді, наче привіялись до судді короткі хвилини його власного домашнього щастя, коли ще думав, що його молоденька жінка проживе з ним вік. Не так сталося, померла несподівано, так і не народивши очікуваної дитинки. «Ми не знали, що пан суддя хворий, що вас болить? Може покласти обклад на голову, це помагає», – рівночасно потішав і намовляв Мирко. Меля схопила суддю за руку. «Гарячка», – констатувала поважно, – «треба приймати пілюлі, це пройде». «Назбирали вам квіток у нашому садку, правда, ще не цвітуть фіялки, але тато каже, що буде їх за кілька днів багато-багато, і ми вам принесемо», – запевняли діти та гладили старі поморщені руки судді. Появився столик з підвечірком, діти гомоніли. Суддя навіть з'їв кусник запашного медівника, лежав тихо та думав про свою покійну дружину. Коли діти справилися з підвечірком, суддя подав руку Миркові, погладив по голівці Мелю. «Вже тепер ідіть, добраніч вам, сусідоньки милі. Дякуємо за підвечірок. Будьте направду здорові, приймайте пілюлі пильно». Вклонялися діти, ще від дверей оглядалися на змалілу чомусь постать судді. «Прийдемо за тиждень, принесемо фіялочки», – запевняли. За тиждень сталося інакше. Суддя з вечора заснув, начебто вже краще почувався, гарячка минула, але не пробудився більше з того сну. Суддя помер, вістка облетіла все місто й околицю. У великому сальоні, де колись суддя гостив визначних людей, стояла труна з його мертвим тілом. Навкруги розкладено китиці тропікальних квіток, вінці із золотосрібного листя. Розкладено жалібні шарфи з щирими чи менше щирими виявами смутку і жалю. Як звичайно, було того не в міру багато. Це був спосіб, може, сплатити якесь зобов'язання, може, конвенсанс, а може й справжній щирий жаль. Звичайні собі люди і всякі достойники теж, якісь-то свояки, які появляються тільки на похоронах, приходили віддати пошану померлому. Прийшли теж і найближчі сусіди – Марко і Муся з Мирком і Мелею. Діти держали в руках китички фіялок, що якраз розцвіли у їхньому саду. Щось там хтось говорив про справедливого суддю, достойного пана Корнила, остою і підпору законів. Про епоху, що закінчилась із відходом судді на Божий суд. Сусіди стояли тихо. Коли промовці врешті скінчили свої похвали і евлогії, тихо вийшли, поклавши фіалки у тіні золотосяжних вінків. «Шкода доброго сусіда», – тихо промовила Муся. Марко схилив голову. Діти тихо плакали, навіть не обтираючи сліз. «Що ж, помер суддя, скінчилась його земна кар'єра. Треба йти до небесних воріт, під суд святого Петра, котрий держить у своїх руках ключі небесного життя». Багато душ йшло у тому напрямі, всі мали щось у руках. Тільки у судді вони були порожні. Ось же й черга прийшла на нього і станув перед святим воротарем. «Я суддя Корнило», – чомусь представився святому Петрові згідно із земною звичкою. «Приходжу на ваш суд». І вклонився, теж за звичкою. «Що ж це ти, рабе Божий Корниле, з порожніми руками тут появився? Вертайся на землю, принеси доказ того, що життя твоє не пішло намарне», – розсудив святець. От і злетіла душа судді Корнила на землю.
Якраз пролунали останні слова похвал. Люди виходили та вже гомоніли про щось зовсім інше. Буденні клопоти, плітки і припущення. У великому сальоні від свічок блистіли вінки з написами похвали і признання. Дух судді швидко вхопив два золоті листки з похвальних похоронних вінків та знову опинився перед небесною брамою. «Покажи, що маєш», – наказав святий Петро. В руці блискотіли золоті листки, як докази земних досягнень. Але у ту мить розсипались у порох і розвіялись на вітрі безконечності. «Іди ще раз, може ще щось знайдеш», – змилосердився терпеливий воротар. Знову прибилась душа до порога хати, що недавно називалась домом достойного судді Корнила. Вже винесли тіло на цвинтар разом із дещо прив'ялими вінками і китицями. В порожньому домі отворено всі вікна. Вітер розвівав оксамитні та мережені заслони, наносив пилу на ще не так давно плекану блискучу підлогу, на пухнасті, тепер забруднені килими. «Нічого вже немає, що я міг би взяти з собою». «Та що це?» «Дві невеличкі китиці фіялок у кутку салону. Це від Мирка і Мелі, моїх маленьких приятелів». З фіялочками у руках полетів дух чомусь врадуваного Корнила знову до святого Петра. «Це все, що маю, святий отче. Безкорисливу прихильність моїх маленьких сусідів». І показав фіялки. Запах фіялок рознісся по всіх закутках небесної обителі. «Іди, благородна душа, поміж благородних праведників. За правдиву приязнь і прихильність належить тобі нагорода. Пам'ятай молитися за тих двох дітей, котрі придбали тобі царство небесне», – розсудив святий Петро. Забагато сліз. В одній родині було кількоро дітей. Вдалися гарні, здорові, розумні. Найбільш улюблена, однак, була середуща доня – Настася. Радісна, як пташка, весела, як весняний вітер. Всім була вона привітна і дорога. А вже що для її мами, то була вона як очко в голові. Цілий світ крутився довкруги Настасі. Не раз мати говорить, що любить усіх дітей однаково, бо всі вони її діти, з її кости й крови. Але це не зовсім так, бо людина, а тільки людина, не завжди може опанувати свої почування. Так і мама Настасі навіть не завважувала того дещо нерівного ставлення до своїх дітей. От жили вони собі щасливо, працювали, раділи, не дуже турбувалися, бо не було чим, не дуже журилися, бо й не було ким. Але, як то кажеться, час на часі не стоїть, все змінюється. Кожний день інакший, кожний рік щось інше приносить. Сталося таке, що весела Настася чогось занепала на здоров'ю. Старалися лікувати її, лікарі не могли встановити, яка слабість мучить вродливу дівчину. В дуже короткому часі закінчилось молоденьке, повне надій на майбутнє життя маминої улюблениці. Заливаючись сльозами, вдягнула мама Настасю у весільний одяг, як казав старий звичай, та поклала у тисову труну на вічний спочинок. Усі жаліли і плакали за втраченим навіки несповненим життям дівчини. Найбільше плакала мама. День і ніч, ніч та день, куди йшла, там і плакала. Не переставала плакати, коли надійшло літо. Плакала разом із осіннім дощем. Вже зима настала, мамині очі замерзали сльозами. Ніхто не міг жалю того розвіяти, ані тих сліз спинити. Інші діти вже не знали, що їм діяти. Кожне думало, що мама про них зовсім забула. А чи же вони живі? А життя вимагає жити щоденно, трохи клопотатися, трохи журитися, трохи радіти, бо скільки кожному призначено. Найбільшим даром Божим для людини є життя. Дається тільки один раз, треба його прожити, не збувати надмірним жалем за кимось, кого не можна воскресити. Заплакану маму старалися якось потішати усіх, хто лише знав ту родину. Та це небагато помагало. «Може, я виплачуся до самого кінця та перестану жити? Піду туди, де моя Настася. Яке мені життя без неї?» – хлипала мама. Так у безнастанному жалю і сльозах минав час. До радісного дійшлося різдвяного свята, коли усі сім'ї та родини збираються разом, щоб згадати предків, причаститися пшеницею, маком і медом та заспівати прадавніх колядок,
прославляючи Творця неба і землі та всю чудесну природу, що нас оточує. Усі люди підготовлялися до цього радісного праздника. Пекли, варили, прибирали, чистили, йшли до церкви, писали листи й побажання всім приятелям і своякам. Упав свіжий сніжок, всюди біло та чисто, тільки мерехтіли світла із радісних хат та розносився гомін колядок, прадавніх і новіших. По вулицях проходили статечні три царі – поганець Ірод, янголи – цигани, коза і пастух, пастирі зі звіздою, дзвонили радісні різдвяні дзвони. Тільки в домі померлої Настасі було темно і сумно. Мама навіть не хотіла приготовляти вечері, ані варити куті чи пекти калачів. Щастя, що найстарший син вже мав своє господарство, і його жінка пригорнула та запросила всіх до себе. Заплакана мама прийшла, розломила з усіма просфору і знову заплакала. А тоді пішла з чоловіком додому, щоб далі плакати. Чоловік і собі заплакав, та вже не за Настею, а над усіма іншими своїми дітьми і над своєю, майже непритомною з жалю жінкою. Якось вдалося йому напоїти її теплим розжанним напоєм, то успокоїлася та заснула. Спала мама довший час, вже люди прийшли додому із вранішнього богослуження, набігли діти, ночували всі у брата, але бажали знати, як там дома, чи мама успокоїлася. Посеред хати стояла усміхнена мама, вдягнена вже до церкви, зовсім не заплакана, зрівноважена, цілувала по черзі всіх та казала: «Пора нам іти до церкви, без нас відправиться, підемо всі разом». Діти здивувалися, найбільше здивувався найстарший син, що теж із своєю молодою жінкою стояв у церкві, не вірив очам. Коли закінчилось, приступив до мами, поцілував та запросив усіх до себе. Вже не було ані слова про плач, ані про померлу Настасю. В кінці заспівали всі колядку, нова радість стала. Коли прийшли до слів, де проситься небесного владаря в мирі вік прожити, тобі угодити і з тобою в царстві твоїм вовік віків жити, мама співала голосніше від усіх. Тоді-то невістка зважилася якось сказати: «Мамо, ви начебто веселіші стали, ціла хата звеселіла від вашого усміху». Була ця невістка добра, та ще й вміла сказати до складу і прикладу. Тоді-то мама і розповіла усім цей сон, що їй у різдвяну ніч приснився. Коли заснула, зовсім зморена плачем і жалем, здавалося їй, начебто опинилася на якомусь пустому полі. Ішла та йшла, боліли руки й ноги, падав сніг, замітав дорогу, вже й не знала, куди йде і чого шукає. Нараз з'явилась перед нею якась постать, що вся світилася світлом. Взяла нещасну маму за руку і повела до великого осяйного дому. Чи це був янгол, чи якась свята, мама не знала. Осяяний сотками світел, великий дім стояв серед прекрасного саду, де росли усякі дерева, квітучі кущі, рожі та інші запашні квітки. По галузках стрибали різнопері птахи, щебетали, під деревами проходжувались павичі у своїх пишних перах. Дім, мов би, запрошував до себе. Увійшли вони, а там столи вигиналися від усяких неназваних страв, невиданих перед тим напитків у кристальних келихах. За столом сиділи прекрасно вдягнені люди, гомоніли радісно, сміялися. На бальконі грали музиканти якусь дуже гарну пісню і якийсь чудовий голос співав. На пришельців ніхто не звертав уваги. Присіли до порожнього, нічим не застеленого столика в кутку. Провідниця дала мамі в руки таке шкельце, що ним очний лікар дивиться в очі. «Пильно дивіться», – наказала рівним, тихим голосом. У цій хвилині затихло у великій залі. Музика спинилася, співак закінчив пісню, при столах уготованих далося відчути якесь напруження. Мама пильно гляділа через шкельце, якось знала, що це найважливіша хвиля надходить. Пролунали сурми двох гарно одягнених сурмачів. Відчинилися ковані двері, пишним ходом почали входити різні люди. Усі прекрасно зодягнені, вичесані, йшли під звуки гучної трубної оркестри. Оголомшена і ошелешена мама почала в кінці приглядатися до учасників походу. Чому здавалося їй, що побачить молоде лице своєї давно померлої мами, статечну постать батька, далі усіх членів свого роду, котрих вона ніколи не виділа на очі. Ішли вони та йшли, усміхнені, виряджені, та станули під якоюсь завісою.
Знову затихла музика, засурмили сурмачі. Завіса відслонилась. На підвищенні стояла Настася, вдягнена у весільну одіж, так, як поклали її в труну. Але вся та одіж була мокра, і вінок теж був мокрий, і всі весільні прикраси були мокрі, все навкруги Настасі залите було водою. «А це не вода, а твої сльози», – пояснила світляна провідниця. «Так, сльози». Не може вона із цих сліз висохнути, та й не може ані засісти до праздничного столу, ані брати участі в поході предків. У цій хвилині Настася глянула на маму та сказала: «Вже не плачте більше, мені не треба сліз, а треба миру і спокою та покори вашої. Не спиняйте дороги до вічного щастя». У тій хвилині все зникло, знову мама опинилася на пустому полі, вже без провідниці. Знову йшла, аж поки дійшла до порога власної хати, та тоді збудилася. Усе стало їй ясне. Треба приймати Божу волю, що кому дасться, не вимагати того, що неможливе, а радше дбати про щастя інших. З тою хвилиною обсохли сльози, мама пробудилася зовсім іншою людиною. Забагато сліз не помагає ні живим, ні мертвим. Семипалий дідько. У самій середині пекла, де царює Люципер, чи там Сатана, а це саме означає, виростають маленькі чортики на більших чорташів, а потім на справжніх дідьків. Дух Святий при нас. Коли підростуть, посилає їх князь Темряви на землю, аби відбули свою практику та могли стати челядниками, а далі майстрами диявольського цеху. От і прийшла черга на підростка. Антипком його кликали. Був він непокірним чертячим сотворінням, усьому противився, всім у пеклі робив усякі пакості й витівки, не слухав нікого, навіть самого Люципера, а той зовсім не звик до такої поведінки своїх диявольських когорт. Послух, як бачите, потрібний на небі, на землі і навіть у пеклі. Антипкові товариші не раз напоминали свого буйного товариша, чий же жде його земна практика, де треба вміти прикидатись, хитрувати, користати з наївності й глупоти тих немудрих сотворінь земних, котрих називають людьми. З вигляду люди такі самі, як і чорти чи янголи, тільки янголи мають крила білі, чорти мають чорні та ще й ріжки на чолі, і хвостики там, звідки ноги виростають. Антипко все те добре знав. Відповідав товаришам чертячого цеху: «Не журіться, я всі штучки і витівки знаю. Не вам мене вчити, а мені неохота робити все за приписами. Я сам собі пан». А треба знати, що був цей Антипко з того роду, що в разі потреби мав силу виростити собі на одній чи двох руках додаткові пальці. Могло бути 6 або навіть 7. Така вмілість давала Антипкові перевагу над усіма створіннями, бо 7 пальців – то не 5. От і настав час купальської ночі, коли то діються усякі чари, коли усякі добрі і злі духи злітають на землю, аби творити добро чи зло, як кому призначено і завдано. Злетів з товаришами Антипко, та не спішився сідати біля вигорілого свято-іванівського багаття. Чого йому там? Він самостійний від усіх тепер, навіть не мусить придержуватись пекельних законів. Пішов Антипко, отже, навпростець через густі хащі. Не думав навіть, що ходити ногами куди трудніше, як летіти. Та його пекельні крила зосталися біля багаття. Щось діялось з його ногами, він не знав, що стали його боліти. Якраз пустився дощ, і в одну хвилину Антипко почув, що він мокрий, та щось ліпиться до його вже тепер не зовсім чортячого тіла. А це його одіж ліпилася до нього, бо з хвилиною, як зійшов на землю і прибрав людський вигляд, мав на собі одіж. Були це полотняні штани та сорочка, через плече висіла торбина, а на голові кресання. Виглядав, як усі люди, тільки про те ще не знав, бо було темно, зрештою щось такого навіть не прийшло йому в думку. Нарешті вийшов з тих хащів на розмоклу дорогу, що начебто кликала його йти далі. Ішов та йшов, дуже втомився, і це теж було щось зовсім нове для нього. Блискавка роздерла хмару, той побачив якийсь будинок. Це була стодола з під дашками. Тут і примостився Антипко на сіні, та й заснув. І це був його перший сон.
Здавалося Антипкові, що він у тій частині пекла, де грішників морозом морозять, бо дуже відчувався зимно, а це він був справді змерз. Та по якомусь часі загрівся на теплому сіні і вже спав, як новонароджене дитя, навіть не знав, що спить. Коли пробудився, сонце давно встало, співали пташки. «Як тут гарно», – подумав Антипко, і вперше відчув спокій та вдоволення, хоч щось таке з ногами діялось. На стопах вийшло кілька великих пухирів, з деяких сочилася сукровиця. «Ай, це болить чи що таке?» – думав Антипко. Крім того, стала йому боліти його чортяча голова. «Біда бути людиною!» Чув, як доймає його гарячка, як тяжко йому дихати, як болить усе тіло. Лежав він так збіджений і зболений, коли під'їхав до цієї стодоли великий віз, запряжений в четвірню коней. Кіньми поганяла молода дівчина. Сиділи, спустивши ноги поміж щаблі драбини, два здорових хлопці, бо треба комусь же забрати сухе сіно з цієї далекої від господарства стодоли та перевезти ближче. Ці троє весело гомоніли, зіскочили з воза та взяли вила в руки. Дівчина розглядалася навкруги, треба знати, якої шкоди наробив цей несподіваний харолім. Вона й завважила якогось промоклого, розгарячкованого хлопця на сіні. «Ходіть швидше сюди», – закликала братів. «Тут якийсь подорожний та ще хворий лежить». «Заблудив, напевно, збився з дороги серед ночі та занедужав», – ствердив старший брат. «Не можемо його тут залишати, треба до хати та напоїти зіллям», – піддержав молодший братову думку. А молодший брат знався на усякому зіллі, знав, котре від чого помічне. Готувався бути костоправом, а може й знахарем, привчався до того ремесла у свого стрия, знаного віщуна і мольфара. «Але ж нам треба сіно теж привезти», – пригадав старший брат. «Нічого, приїдемо ще раз», – запевнила дівчина. «Вже не буде дощу». Наклали вони сіно на віз, примостили на ньому хворого, забрали з собою торбину і крисаню та й поїхали прямо до свого стрия-знахаря. А їхній увесь рід був козацький. Ще недавно предки воювали з татарами, турками, ляхами, москалями, а коли ще давніше – з печенігами і половцями. Тепер управляли землею, сіяли збіжжя, садили городину, плекали сади. А цей старий на ім'я Гліб прийшов з війни та вже не захотів більше займатися господаркою. Віддав усе своєму братові, батькові оцих молодих хлопців і дівчини. Сам же збирав зілля, сушив, доливав якогось олійку чи горівки та лікував усякі хвороби людей і домашньої худоби. Та ще складав кості, бо тої штуки навчився, бувши вояком. Ось заїхали ці братаничі своїм великим возом на подвір'я стрия. Вибігла стрийна, весела і зручна молодиця, цікава, що то привезли тим разом ті Борисові діти. Вони завжди привезуть то збідовану собаку, то зайця зі зламаною ніжкою, то птаха з перебитим крилом. Любила тих дітей як своїх власних. У тому роді не було різниці, чиї діти, усіх любилось нарівно. Дівчина, а називалася Ганнуся, показала стрийні майже непритомного рудоволосого хлопця з буйними кучерями, що росли якимись дивними жмутками над його чолом. «Не забувайте, що там Антипко мав свої ріжки». Занесли його до кімнати та поклали спершу на лаву. Надбіг з пасіки Гліб, казав принести гарячої води та став обмивати хворого. Притому завважив, що цей хлопець має забагато костей у хребті та ще й дивно випукле чоло. Але мовчав, бо чей же він усіх людських родів не знає. Може, це той, як виглядає Поліщук, з такого роду, де начебто і маленький хвостик у нього, і маленькі ріжки на лобі. Поклали Антипка у чисту білу постіль, вдягнувши перед тим у довгу подільську сорочку. З тяжким трудом напоїли якимсь зіллям, мали неабиякий клопіт, бо не знав Антипко, як прокликати. Був чей же безтілесним духом дотепер, то як мав це знати? Але якось пілкнув, і зробилось йому досить дивно всередині його незвичного тіла. За хвилину заснув, снилось йому синє небо і сонце, та ще й чорнокоса Ганнуся. Збудився по якомусь часі, вже вечоріло, старий Гліб нахилився над ліжком. «Бачу, ти, небоже, вже пробудився. Нічого тобі не буде, все пройшло, а лежав ти тут непритомний 2 дні». «Може, скажеш нам, як звесься, та звідки ти такий збіджений та зболений у нас взявся?» Та погладив розбурхані кучері хворого.
Та я Антип Семипалий, з Північного Полісся. Хочу тут спробувати чогось іншого, як те, що мене дома жде. Несміло прохрипів хворий, та у тій же хвилині відчув щось у своєму серці. А це була вдячність добрим людям за те, що його пригорнули. І знову не знав, як собі з таким почуванням дати раду. «А що ти знаєш робити?» – питав Гліб. «Та я можу всю роботу робити, та ще помагати в пасіці або в кузні», – відважився похвалитися Антипко. «Вмів же чай же обходитися з димом і вогнем». «Ще кілька днів треба тобі пошануватися, тоді вже й будеш помагати», – рішив Гліб та дивно глянув на хлопця. Помагав отже Антип у пасіці, та ще збирав якісь будяки чи лопухи разом із молоденьким Данилом. Ходили по яругах, стрімких урвищах, по горбах і долинах, понад ріку й на узлісся. Декілька разів мало не злетів Данило стрімголов з кручі, та Антип ухопив його своєю лівою рукою, а правою держався якогось відламку скелі. «Антипе, мені щось привиділось, наче б твої долоні мали по 7 пальців», – згомонів нараз Данило. «Е, це тільки тобі привиділось, голова закрутилась, хай йому цур і пек з тими скелями». Антип прохолоджував собі долоні в джерелі. «Дивись, такі долоні, як у всіх». У лісі збирали оба різні ягоди, з них Гліб настоював теж ліки. І знову здавалось Данилові, що бачить по 7 пальців на кожній руці Антипа. Так швидко йшла йому праця. Те саме було в пасіці, те саме здавалося Ковалеві, сусідові Гліба, коли у дощові дні роздував Антип вогонь, розігрівав залізо та вививав молотом. Такий робітник трапився, а помагає всім, кого бачить. Нема для нього тяжкої роботи, все робить з веселою усмішкою. Але не вміє ніяк він співати, ані трохи. Голос якийсь прихриплий, та має слух, бо танцює, як наймився, коби тільки музики заграли. А таке йому сталося з простуди, як тільки до нас прибився. Був дуже слабий, оправдував доброго робітника Борис. Не всі мусять бути дяками чи співаками або музикантами. Стрійко Гліб посилав його з ліками до хворих. Антипові серце краялось від жалю, коли бачив людський біль і недолю. А бачив того досить. Бо до стрійка Гліба привозили хворих на різні недуги, з поламаними руками чи ногами, і мусів Антип помагати, бо Данилко пішов за його намовою вчитися до школи. Це було зараз по тому, як Данилко мало не пожив смерті на кручі. То став Антип умовляти стрійка Бориса, називав обох братів і Гліба, і Бориса стрійками, а вони раді були з того, бо полюбили зручного патлатого хлопця, аби той післав Данилка до школи. «Та Данилко не зовсім підготований», – з'ясував справу Борис. «Не журіться, я йому поможу», – запевнив Антип. «Я дещо знаю, правда не все», – якось скромно відповів, і тоді щойно спостеріг, що ще так недавно знав усе, на всьому розумівся, як то кажуть, всі розуми поїв. А те почуття скромності було йому дуже миле. Став він помагати Данилкові вчитися, і йшла їм наука добре, так що скоро вже пішов Данилко до школи, до більшого міста. Мабуть, буде лікарем, бо дуже бажає людям помагати. У тому містечку, де жили оба брати, Гліб і Борис, люди задумали будувати нову церкву, бо стара вже замалою стала. Всі брали участь, теж і Антип. Їздив з рубачами в ліс забрати добре висушені бербена, їздив до тартака пиляти дошки, тисав кілки, вертів дірочки, робив заруби, щоб усе тісно заходило. Не боявся лізти аж наверх криші, покривав гонтами дзвінницю і церковні бані. «Яка це приємність будувати, а не руйнувати», – думав собі уже зовсім на людський лад. От уже й посвятили церкву, стали відправляти різні богослуження. Дуже полюбив Антип слухати церковний хор, тим більше, що там співала Ганнуся. Стояв Антип завжди у притворі, у кутку, міг собі тут спокійно роздумувати. Одного дня подумав, на хорах співає моя Ганнуся. І в тій хвилині пізнав, що Ганнуся наймиліша йому над усе. Так і любов прийшла до нього. А була це інша любов, як любов до квіток, пташок, хмар, вітру, високого неба, сонця, зірок і місяця. В кінці добрих людей, його названих стрійків і їхніх дітей. Від того почування щеміло біля серця, але біль цей був рівночасно невимовною радістю.
Усю зиму слухав Антип Ганниного співу. Часом глянув на неї і дуже дивувався, що Ганна гляділа на нього якось інакше, як на всіх. «Хіба з доброти серця глядить на мене, бо я не дуже то гарний», – думав собі Антип. «Бо що тут гарного у дебелому рості, великих руках і довгих ногах, у рудаво-білому волосі, що сторчить над лобом двома китицями, вже й забув про сховані між волоссям ріжки. Ніс у мене довгий, наче у качки, очі облізло сині, і співати не можу. Тільки милосердиться наді мною, хороша вона дівчина, і без неї не буде мені життя», – думав зовсім по-людському. Часами забував, звідкіля прийшов, може вже там і не згадували про нього, і буде він собі спокійно поміж людьми жити, працювати, помагати, милосердитися, навчати невіж, відвідувати хворих, помагати потребуючим, будувати Божі храми, і, може, одружиться з Ганнусею. Від такої думки кинуло його в дрож. Настав час м'ясниць, весіллями гуділо містечко і до околишні села. Кликали Антипа на тії весілля, бо добре провадив коні, не пив горілки, ні меду, ні вина, усюди можна було на його поміч покластися. Правда, не їв ніколи м'яса, як і не міг бути при тому, коли кололи кабана чи різали вола. Навіть курки чи качки не міг забити, ані трутні у пасіці. «Створіння те все, як і ми всі», – казав, коли допитувалися. Бо був він теж сотворінням Божим, хоч і диявольського роду. Вдоволявся пахучим хлібом, плетеними калачами, городиною, сиром і маслом, медом, ягодами, овочами.